Петро Роговський, голова обласної організації Конгресу українських націоналістів, а також член громадської організації «Оберіг Одеса». Стосовно складшоїся ситуації по призначенню Стоянова прокурором Одеської області, можу сказати, що це є незаконно. Є певні висновки з цього приводу Мін'юсту, та також є реакція ГПУ, тобто Генпрокуратури, виконуючого голови Генпрокуратури, що ця людина підлежить люстрації, тобто закону про очищення влади. І займати пост він цей не може по закону на протязі 10 років. І має бути звільнений. Вже має бути звільнений. Але не зрозуміло, чому він ще не звільнений. Ось. Це стосується реакції його керівництва, Генеральної прокуратури, яка мала його звільнити зразу після висновків Міністерства юстиції. Офіційна відповідь така, що він підлежить юстиції, але вони це зроблять. Але він може це зробити, щоб звернутися до Конституційного суду, оскаржити. Хай спочатку звільняють, а потім він оскаржує. Я зрозумію, так має працювати законодавство. Що стосується нашого безстрокового пікету, ну, не буває нічого безстрокового на світі. Всьому є свій строк. Але ми як справжні громадяни України, тобто люди державні, ми діємо за законами нашої держави. Ми намагаємося їх не порушувати. І тому наша акція має такий, скажімо, формат хвилі. Вона буде наростати і наростати. І всім зрозуміло, що хвилю зупинити неможливо, так і неможливо зупинити цю акцію. І чим вона закінчиться, ну, хай догадуються міжвладці, якщо не будуть виконувати те, що їм належить виконувати по закону. Мабуть, ці коментарі. Слава Богу, люди збираються, не всі ще просрали свою громадську гідність. І я думаю, що людей буде ще більше. Нас блокували дуже ЗМІ, скажімо, до неділі. Взагалі не було дочути по державі, а зараз нас підтримують вже багато міст України, і в суботу відбудеться загальний заклад, де приїдуть багато, скажімо так, гостей, чи можна так сказати гостей, ну, мабуть, гостей, ще від початку гостей, які приїжджають з підтримкою. Вже приїхали хлопці з Полтави, приїхали хлопці з Мелітополя, приїхали хлопці з Врадівки, приїхали друзі з українців з Придністров'я. Тобто акція наростає і її не зупинити. І хоча нас тут намагаються представити якимись там проплаченими тітушками чи дурниками міськими, але це не так. Тут нормальні дорослі люди, які не хочуть себе відчувати рабами в своїй державі, в яких є справжня людська гідність, які намагаються змінити державу, щоб всі громадяни держави жили по законам України.